Отримати субсидію стало легше. У вересні олександрійці будуть надсилати декларацію на отримання субсидії нового зразка, де не потрібно буде вказувати розмір доходу, а лише зазначити його вид та звідки отримані кошти, тобто заробітну плату, стипендію чи пенсію. За бажанням можна вказувати доходи за попередній рік або ж за 3 місяці, якщо розмір доходів суттєво змінився. Всі люди у вересні місяці отримують декларацію і заяву ще раз. І вона вже буде нової форми. І, відповідно, особа, коли буде її заповнювати, у неї навіть не буде виникати питань, тому що не міститься такої графи там, де можливо зазначити розмір доходу. Але якщо людина бажає все ж таки, щоб їй було зроблено розрахунок субсидії, враховуючи дохід за попередні 3 місяці, які передають зверненню, в такому випадку в декларації просто вказується період, за який будуть враховані доходи. А окремо подаються довідки про свої доходи. Це стосується більше тих осіб, які в минулому році мали дохід більший, а на сьогоднішній день, можливо, у них взагалі втратили роботу або значно менший в порівнянні до попереднього року. І також стосується зміни пенсіонерів. Для пенсіонерів можливо вказати дохід за попередній місяць і буде врахована пенсія лише за попередній місяць. Розрахунок субсидій працівники соціального захисту виконують окремо на опалювальний та неопалювальний період. Середній розмір субсидії залежить від розміру доходу та виду опалення. Зокрема, жителі приватних будинків з газовим опаленням можуть розраховувати на субсидію у розмірі від 400 до 4 тисяч гривень щомісячно в опалювальний період. На літній період то багата є субсидія визначена в нульовому розмірі. Але, відповідно, з початком опалювального періоду, то розмір субсидії буде значно більшим. І ті особи, які звернулися протягом травня-червня, було повернення, починаючи з 1 квітня, то в квітні майже кожна особа, яка має газове опалення в сільській місцевості, вона отримала субсидію. При призначенні субсидії не враховуються сплачені аліменти та доходи від депозитів, а також одноразові виплати. Не враховуються для розрахунку субсидії всі одноразові виплати. Тобто, якщо до 21 липня було обмеження стосовно одноразової допомоги при народженні дитини. А на сьогоднішній день не враховуються одноразові виплати, такі як, наприклад, до 5 травня. Потім має значення, сім'ї військовослужбовців загиблих отримували одноразові виплати, поранені учасники АТО також отримали одноразові виплати. Тобто ці виплати вони не враховуються для розрахунку субсидій. І також не враховуються грошове забезпечення осіб військовослужбовців, які беруть участь в АТО. Олександрійцям, які вже отримали субсидію, не потрібно знову заповнювати заяву та декларацію після отримання нової форми. Субсидію перерахують автоматично. Окрім того, варто знати, що штрафні санкції за неправильно отриману субсидію сплачувати відтепер не доведеться. На сьогоднішній день відмінено штрафні санкції щодо повернення надміру нарахованої субсидії в подвійному розмірі. Тобто, якщо буде виявлено випадок, коли зайва нарахована субсидія, буде проведено перерахунок і повернута лише та сума. Рішення про те, призначати чи не призначати субсидію, приймається протягом 10 днів. Але лише після того, як працівники соцзахисту отримають всі необхідні дані від ЖЕКів, податкової та пенсійного фонду. Найбільше заяв на отримання субсидії соцзахист чекає напередодні опалювального періоду.